Це український балкон. І це теж український балкон. І це все теж балкони, які можна побачити в українських містах. Наші балкони – це не просто питання смаку і фінансових можливостей. Вони відображають багато сторінок нашої історії. Це і маленькі радянські квартири, і дефіцит, і слабкий контроль з боку держави, і звичка не думати про спільний простір за власним вікном. А якщо говорити простіше, чому наші балкони такі, які є? І чи можна щось зробити, щоб було красиво? Пояснюємо. Навесні 2026-го харківські активісти помітили, що балкон на фасаді одного з будинків в історичному центрі почали перебудовувати. Конструкцію вже обклали листами дешевого коричневого профнастилу і готували до подальшого скління. Тобто історичний будинок просто на очах перетворювали на ще один гібрид, оброслий недоречними конструкціями. Цьому конкретному балкону пощастило. Швидке втручання архітекторів, активістів і небайдужих містян повернуло йому початковий вигляд. Але балкони не тільки про красу. В архітектурі цей легкий і красивий виступ на будинку мав давати людині трохи сонця, повітря і зв'язку з вулицею. Але в українських містах балкон давно став майже окремою міською легендою. У видавництва «Основи» навіть виходила про них ціла книга «Белконіщик». Український балкон іноді справді схожий на народне мистецтво, тільки от чомусь не завжди хочеться бачити його на фасаді свого будинку. Та давайте одразу уточнимо, проблема не у склінні як такому. Засклений балкон – це нормально, звично і зручно, але якщо він зроблений за проєктом, безпечними матеріалами і не спотворює фасад. Проблема в тому, що скління часто перетворюється на хаотичну самодіяльність, коли в одному будинку кожен балкон зроблений із різних матеріалів, різного кольору, з різними рамами, дахом, виносами і добудовами. А ще гірше, коли разом зі склінням люди вирівнюють нахилені балконні плити, зрізають пожежні драбини, заварюють евакуаційні люки, роблять з балконів цілу додаткову квартиру. Тож далі ми говоримо не про те, що скління – це щось погане, а скоріше про те, що десятиліття самовільних переробок не тільки змінювали фасади і псували спільний простір, а в деяких випадках ще й робили будинки небезпечними. Коли балкон перебудовують без проєкту і розрахунків, він може стати занадто важким для будинку, і невідомо, що станеться далі. Так, знову ж таки в Харкові перебудови балконів на пам'ятці конструктивізму будинку «Табачник» по проспекту Незалежності 1 призвели до появи великої тріщини по фасаду будівлі. Коли поряд з ним вдарила російська ракета, тріщина лише розширилась і перетворила життя в ньому на небезпечне. Ще один недобрий наслідок переобладнання балконів – масове знищення систем пожежної евакуації на балконах. У багатьох будинках 70-х-90-х років балкони були частиною пожежної евакуації, особливо у високих панельках. Там робили люки в підлозі і стелі, їх також з'єднували металеві вертикальні пожежні драбини. Це був запасний шлях для порятунку, якщо під час диму люди мали спускатися через балкони. Коли мешканці перетворювали балкони на приватний простір, цю інфраструктуру знищували. Пожежні металеві драбини зрізали, щоб вони не заважали ставити шафи-купе, а евакуаційні люки заварювали металом, заливали товстим шаром бетону або акуратно закладали кахельною плиткою. Ну, бо так зручніше, звісно, виключно для тих, хто живе в цій одній квартирі. Втім, ті драбини ще можна десь побачити і зараз. З війною і терористичними атаками Росії по енергетичній інфраструктурі балкони стали джерелом нових ризиків. Звісно, небезпечним може бути не тільки балконне скло. Звичайне вікно на кухні чи в кімнаті теж може вибивати вибуховою хвилею. Але у випадку з хаотично заскленими балконами ризик часто більший, бо там більша площа скла, більше додаткових рам і кріплень, а якість скла та монтажу часто ніхто не перевіряв. Саморобні цар-балкони, про які ми поговоримо далі, нерідко збирали з того, що було під рукою, а саме старих рам, дешевого скла, металевих каркасів, пластикових конструкцій. Під час вибуху така система може не просто розбитися, а розлетітися уламками, деформуватися, частково відірватися від фасаду. Це не означає, що небезпечні всі засклені балкони. Питання в тому, як це скління зроблене. Чи був проєкт, розрахунки, якісні матеріали. І хороше скління теж може пошкодитись від вибухової хвилі, але воно принаймні має зменшувати ризик неконтрольованого розльоту уламків.
Уламки скла, рам і кріплень не лише травмують людей у квартирах, а й з великої висоти можуть сипатись на вулицю і, відповідно, загрожувати перехожим, бригадам швидкої допомоги та рятувальникам, які прибувають на місце удару. Після кожної масованої атаки на вулицях українських міст ми бачимо понівечені вибухами білі пластикові прибудови, які викручені на виворіт і небезпечно звисають із посічених осколками фасадів. Але щоб зрозуміти, чому балкони в Україні взагалі перетворилися на таку хаотичну мозаїку з пластику, металу, скла і всього, що було під рукою, треба повернутися в минуле, а саме в історію масової житлової забудови другої половини ХХ століття. Подивіться на архівні кадри Києва 70-80-х років. На центральних вулицях майже не видно засклених балконів. Фасади виглядають набагато рівнішими і спокійнішими, ніж ми звикли бачити сьогодні. Звісно, людям і тоді хотілося закрити свої балкони від дощу, снігу чи голубів. Але засклити балкон законно було практично неможливо. У великих містах це контролювали більш суворо, особливо там, де йшлося про центральні фасади, історичні будівлі в центрі міста. Але в спальних районах наприкінці 80-х скління вже стало помітним. І також помітно, як балкон поступово перетворювався на додаткову комору, кімнату або склад всього, що шкода викинути. Бо в хрущовках і панельках балкони не планували як засклені кімнати, вони мали бути відкритим простором. Більше світла, більше повітря, як ми вже казали. Ще балкони мали трохи оживити фасади будинків. Бо уявіть хрущовку чи панельку без них. Це ж буде просто плоска, нецікава стіна. Цікаво, що радянські архітектори свідомо робили балкони так, щоб їх неможливо було засклити. Балконні бетонні плити в будинках тієї епохи навмисно монтували під певним нахилом назовні від стіни будинку. Це робили для того, щоб на відкритих балконах не накопичувалась волога і не руйнувала будівлю. Адже незасклені балкони постійно піддавалися прямому впливу дощу та снігу. Завдяки нахилу відбувалось природне водовідведення. Але, мабуть, деякі мешканці, які почали рівняти ту підлогу на своїх балконах, щоб їх засклити, думали, що це якась будівельна помилка. Скління швидко стало масовим трендом, і причина цього, як не дивно, в поганому плануванні і нестачі простору в радянському житлі. Радянські санітарні нормативи виділяли критично мало місця на одну людину. Тому балкон з місця для читання ранкових газет під каву швидко перетворився на склад речей. До речі, мрію про газети і каву на балконі можна було побачити на тогочасних майже рекламних фото про щасливе радянське життя. А радянська дійсність тим часом була просочена дефіцитом. Навіть якщо якась річ в даний момент не була потрібна, але її можна було придбати, так і робили. Хай лежить про всяк випадок. Так само рука не піднімалась викинути щось старе. Лижі, які використовували раз на десятиліття, банки для консервації, залишки будівельних матеріалів після ремонту, зламані дитячі велосипеди, старі меблі, поношений одяг та багато всього іншого. Де все це було зберігати? Як варіант, на балконі. Але ж тоді цей відкритий простір треба закрити, щоб захистити своє добро від дощу, снігу та голубів. Так і почалася епоха самовільного перекроювання фасадів. До того, як в 2000-х в наше життя увійшли металопластикові конструкції, балкони склили тим, що було. Найбільш яскравим і специфічним прикладом тієї епохи є історія про так званий броварський балкон. Працівники промислових підприємств, зокрема заводів у Броварах, займалися ремонтом чи виробництвом запчастин для транспортних засобів – Київгума та Броварський алюмінієвий. Вони стали масово використовувати списані, браковані або вкрадені рами з пасажирських автобусів для конструювання саморобного скління власних балконів. Ці конструкції іноді нагадували прибульців з постапокаліпсису. Закруглені кути автобусних вікон, товсті чорні гумові ущільнювачі замість монтажної піни та квартирки, що від'їжджали вбік по металевих рейках. Та хай які сюрреалістичні, такі вікна були надійними. Автобусне скло було загартованим і добре витримувало вітрові навантаження. До речі, в Києві цих франкенштейнів ще можна побачити і в наш час. Ще для балконів масово використовували дерев'яні конструкції.
Рами збивали власноруч з неякісної вологої деревини. Через кілька сезонів з перепадами температур та опадами таке дерево деформувалося, а саме скло починало деренчати від найменшого вітру. Ще й ризикувало впасти комусь на голову. Та люди продовжували склити балкони. На початку 2000-х економічна ситуація в Україні дещо стабілізувалась, а на ринку з'явилися доступні металопластикові вікна або ПВХ-конструкції, а разом з ними і компанії, які пропонували послуги зі скління під ключ. Ситуація з фасадами вийшла з-під будь-якого контролю. Більшість українців все ще не могли дозволити собі більше житло, тому почали сприймати засклений балкон як дешеві додаткові квадратні метри. З них почали робити повноцінні кімнати, проводити опалення, встановлювати меблі. З'явилось таке явище, як «цар-балкон». Цей термін міцно увійшов у професійний лексикон урбаністів, архітекторів та культурологів для позначення гіпертрофованих, непропорційних та часто незаконних прибудов на фасадах будівель. Крім того, що цар-балкон кидався в очі своєю абсурдністю, такі конструкції ще й втручались в інженерію будівлі. Адже, щоб збільшити площу, балконну плиту виносили вперед та в боки за допомогою наварювання металевого каркаса. Облицьовували цей наріст найдешевшими та найменш естетичними матеріалами, зокрема гофрованим профнастилом часто занадто яскравих кольорів, білою чи фактурною пластиковою вагонкою. Цар-балкон недарма отримав свою назву з покликанням до розкошів і багатства. Іноді власники таких конструкцій, намагаючись підкреслити свій фінансовий статус, замовляли тоноване дзеркальне скло, масивні ковані елементи з щедрою позолотою, ліпниною, встановлювали громісткі дашки у вигляді пагод чи замкових веж, доповнювали композицію зовнішніми блоками кондиціонерів, супутниковими тарілками та камерами спостереження. Особливий контраст такі балкони викликають на фасадах історичних будівель, адже на зміну унікальній ліпнині, витонченим каріатидам, маскаронам та автентичним кованим решіткам прийшли кріплення пластикових рам. Розширення балконів, особливо на перших поверхах, місцями перетворилось на справжнє рейдерське захоплення прибудинкової території. Ви точно бачили ці додаткові кімнати, народжені з балконів. Прибудова балкона до квартири на першому поверсі торкається несучих стінових конструкцій будівлі і фізично виходить за її проєктні межі. Вона юридично та технічно вважається масштабною реконструкцією об'єкта нерухомості і, відповідно, потребує узгоджень. Проте на практиці переважно більшість таких реконструкцій люди робили самовільно, без жодних дозвільних документів. Іноді такі прибудови можуть сягати площі ще однієї повноцінної кімнати або навіть невеликої однокімнатної квартири. Крім того, в наших містах з'явилися гігантські балкони, що спираються на масивні бетонні фундаменти або товсті металеві опори. Під цими так званими балконами нерідко розташовують погреби або гаражі, якщо будинок, скажімо, стоїть на схилі. Такі великі споруди захоплюють частину спільної прибудинкової території, перекривають пішохідні тротуари, знищують зелені насадження. Була історія, як в 2021-му під видом ремонту квартири площею 60 квадратних метрів на першому поверсі зробили прибудову для магазину на 1200 квадратних метрів. Мешканці останніх поверхів не можуть робити так само, тому обмежується розширенням існуючої балконної плити на кілька десятків сантиметрів. Але іноді це виростає в надбудови, які часто несуть ще більшу небезпеку для будинків, ніж збільшення квартир внизу. Адже відбувається пробиття плити перекриття, захоплення частини технічного поверху або даху будинку. Люди будують собі багаторівневі мансарди, облаштовують власні відкриті тераси з басейнами чи мангалами. Усе це порушує гідроізоляцію спільного даху, що призводить до постійного затоплення нижніх поверхів під час дощів. А також створює серйозну небезпеку руйнування парапетів для всього під'їзду. Ми казали, що в радянські часи склити балкони було незаконно, але люди все одно цим займались. А вже в незалежній Україні все це лише набрало обертів. Здається, що цей процес ніким і ніяк не регулюється. Маєш квартиру – роби з балконом все, що заманеться. Та насправді законодавство України містить цілком чіткі норми щодо того, що дозволено, а що категорично заборонено робити з балконами у багатоквартирних будинках.
Тобто закони є, але, як це часто буває, немає ефективних працюючих механізмів контролю та невідворотності покарання за їхні порушення. Згідно з державними правилами та будівельними нормами, власникам квартир категорично заборонено демонтувати балконні блоки або пошкоджувати несучі конструкції, самовільно прибирати чи звужувати зовнішні несучі стіни, щоб об'єднати кімнату з балконом. Це може порушити теплоізоляцію будинку та послабити фасадні панелі, які тримають навантаження, виносити батареї центрального опалення на балкон. Через це будинок втрачає тепло, система опалення працює неправильно, сусіди оплачують рахунки, але при цьому мерзнуть. Демонтувати міжповерхові перекриття або робити капітальні прибудови до квартир на перших поверхах без офіційного погодження. За порушення передбачені адміністративні штрафи від 17 до 17 тисяч гривень. Однак і максимальні 17 тисяч – це не так і багато порівняно з вартістю нерухомості та вартістю самих ремонтних робіт. Тому не дивно, що штрафи ніяк не зупиняють потенційних порушників. За українським законодавством, балконна залізобетонна плита є частиною несучої конструкції будинку, так само як стіни, дах і фундамент. Вона належить до спільної власності всіх співвласників багатоквартирного будинку. Тому кожен власник квартири має право користуватися спільними елементами будинку, зокрема фасадом, але не може самовільно змінювати їх. Проте внутрішній простір балкона – це вже частина площі приватної квартири. Таким чином, маємо небезпечний парадокс. Мешканець вважає балкон повністю своїм, перебудовує його, навантажує несучу стіну. Але коли ця сама балконна плита під вагою оновленого балкона починає руйнуватись і потребує термінового капітального ремонту, власник згадує про спільну власність і відмовляється фінансувати ремонт з власної кишені. Щоб легально узаконити балкон-прибудову, потрібно пройти офіційну процедуру погодження. Якщо коротко, отримати дозвіл місцевої влади, згоду співвласників будинку, оформити право користування землею під прибудовою. Далі замовити проєкт у сертифікованих спеціалістів, погодити його. І вже після будівництва провести технічну інвентаризацію, оновити техпаспорт квартири та зареєструвати зміни. Тобто це не просто трохи добудувати балкон на свій розсуд. Юридично така прибудова вже є реконструкцією житла, яка змінює фасад, зачіпає спільне майно будинку і часто ще й частину прибудинкової території. Час розгляду документів державними органами займає від 45 робочих днів. У Києві та Київській області послуги спеціалізованих консалтингових та юридичних компаній коштуватимуть в середньому від 15 тисяч гривень і вище. Тобто теоретично зробити все законно можливо, але процес складний, дорогий, тривалий, і більшість людей навіть не намагається його пройти. Проблема з балконами в Україні доволі масштабна, і, можливо, саме тому в останні роки в суспільстві почав формуватися активний запит на збереження історичної архітектурної спадщини. І не тільки її, адже фасад сучасного багатоквартирного будинку теж виглядає значно краще без хаотичних цар-балконів. Але ж не будеш ходити по сусідах і пояснювати, що їхня прибудова некрасива і, що важливіше, незаконна. То як тоді змусити когось демонтувати незаконний балкон, який псує фасад і загрожує безпеці? Показовою є справа Верховного суду від 29.10.2018 щодо самовільного засклення балкона. Власник квартири в київському житловому комплексі підписав правила будинку, де було прописано, що фасад не можна змінювати. Але потім взяв і засклив балкон. Управляюча компанія подала до суду із вимогою демонтувати скління і зі штрафом. Суд зобов'язав власника прибрати балкон за власний рахунок. Хоч у штрафі відмовив, бо керуюча компанія чи ОСББ не може штрафувати. Цей прецедент став юридичним інструментом для ОСББ, які бажають боротися з архітектурним хаосом у правовому полі. Але важливе уточнення – усе це працює лише там, де правила щодо фасаду прописані письмово і підписані мешканцями. Без такого документу примусити сусіда зняти балкон через суд значно складніше. Помітні зрушення на рівні місцевого самоврядування відбуваються в Києві.
Навесні 2022-го Київська міська рада заборонила встановлювати кондиціонери, робити прибудови, змінювати форму чи колір балконів і вікон, фрагментарно утеплювати фасади, склити чи розширювати лоджії на будівлях, що мають статус пам'яток архітектури в центральному історичному ареалі Києва. Один з найбільш знакових кейсів – цар-балкон на прибутковому будинку 1899-1900 року на вулиці Басейній. Останні десятиліття значну частину історичного декору приховував засклений пластиковий самобут. Після втручання КМДА, інспекторів та громадського розголосу у 2025-му незаконну конструкцію повністю демонтували, а фасаду повернули архітектурну цілісність. Ще один позитивний приклад – балкон на вулиці Межигірській на Подолі. Там у 2024-му небайдужі активісти домоглися розкління балкона на іншій пам'ятці архітектури – 1880-х років. За словами активістів ініціативи «Цегла», це стало першим випадком в новітній історії Києва, коли власники добровільно прибрали скління, яке спотворювало візуальне сприйняття пам'ятки. Загалом процедура знесення може тривати роки через бюрократію, але кожен такий випадок створює прецедент і виховує повагу до міського середовища. Це стосується не тільки Києва. Львів дуже активно бореться з незаконними втручаннями в історичну архітектуру. Частина історичного центру міста входить до спадщини ЮНЕСКО, тому тут особливо уважно ставляться до всього, що змінює вигляд фасадів. У процес залучені і міська влада, і самі містяни, що реєструють електронні петиції та звертаються на гарячі лінії. Там приписи про демонтаж незаконного скління виносять регулярно. І йдеться не лише про балкони. У Львові регулярно фіксують і штрафують самовільну заміну історичних дерев'яних вікон на металопластикові. Тобто, якщо будинок історичний, не можна просто взяти і поставити біле пластикове вікно. Адже для такого будинку це така ж частина архітектури, як ліпнина, брама чи балконна решітка. У Львові діють програми, які допомагають мешканцям зберігати автентичний вигляд будинків. Місто частково покриває реставрацію історичних брам, вікон і балконів. Наприклад, заміна пластикових вікон назад на дерев'яні відбувається 50/50. Але чому навіть у новобудовах, де все начебто мало би бути продумано наперед, ми часто бачимо той самий фасадний вінегрет? Річ у тім, що хаотичності скління довгий час сприяли самі чинні будівельні норми. До 2018 року вони категорично забороняли скління балконів і лоджій вище 3-го поверху з міркувань пожежної безпеки. Через це фасадний хаос дістався і новобудов. Забудовник не міг закласти скління в проєкт і тому здавав відкриті балкони. А далі кожен мешканець вирішував питання сам, зі своїм майстром і на свій бюджет. І виходив вінегрет на фасаді. З 1 жовтня 2018-го оновлені державні будівельні норми дозволили скління балконів та лоджій вище 3-го поверху безпосередньо при проєктуванні нових та реконструкції існуючих житлових будинків. Тобто скління робити можна, але за чітких умов. Балкон або лоджія мають бути достатньо широкими, не менше 1,2 метра. У квартирі має залишатися достатньо природного світла. Площа скління не менше 50% площі зовнішніх стін балкона. Вікна мають бути безпечними і відкриватися всередину балкона, а не назовні. Загальна ширина вікон не менше 1,2 метра. Існує окремий документ, який детально визначає технічні вимоги до скління балконів. У ньому прописано все – від якості пластику і стійкості до ультрафіолету, до вітрового навантаження та правил кріплення конструкцій анкерами. Це спеціальні елементи, якими конструкцію надійно прикріплюють до стіни, бетону чи плити. Експерти з архітектури, зокрема компанія Urban Experts, кажуть, що нові норми допомагають зменшити хаос на фасадах, принаймні в новобудовах, ще на етапі проєктування. Ще один спосіб контролю – правила в договорах між мешканцями та ОСББ. У новобудовах власникам можуть забороняти самовільно змінювати колір віконних рам, вивішувати білизну за парапет або встановлювати супутникові антени. Так поступово формується нова культура. Квартира – це приватний простір, але фасад будинку – спільний, і за його вигляд відповідають усі мешканці. Як завжди, розбираючи подібні теми, нам цікаво зазирнути на досвід інших країн. І виявляється, що балкони склять всюди – це не якась чисто наша фішка чи то практика виключно пострадянських країн. А, наприклад, в Чехії на балконах так само складають речі.
Але чому за кордоном це не так кидається в око, як у нас? По-перше, скління чи перебудова балконів не має бути хаотичним. Багато де в Європі є панельки, схожі на наші, забудовані кілька десятиліть тому. Але там існує загальне правило – багатоквартирний будинок має бути реконструйований за єдиним проєктом, а фасад має зберігати уніфікований вигляд. У Франції, наприклад, не вийде виконати ніякі роботи по перебудові зовні, якщо не буде згоди усіх мешканців. А якщо йдеться про збільшення балкона, це не роблять для однієї квартири, власник якої сам вирішив збільшити площу. По-друге, будь-які важливі конструктивні перебудови і все, що помітно змінює вигляд фасаду, робиться лише з інженерним погодженням і погодженням дизайну. Держава може встановлювати ліміти на строк видачі потрібних рішень. У Румунії це максимум 30 днів. До речі, ця країна пережила свою хаотичну реконструкцію балконів і сьогодні намагається подолати цей спадок. По-третє, держава може активно заохочувати використання легких збірних конструкцій, як, наприклад, безрамне скління. Сьогодні ця технологія дуже популярна, вона часто не потребує додаткових узгоджень і не псує історичні будівлі. А ще легко встановлюється там, де вже провели реконструкцію фасадів, яка не передбачала засклених лоджій. Також закордонні сучасні новобудови мають спільні площі саме для зберігання, навіть якщо самі квартири маленькі. Це і спільні комори, і пральні, і гаражі для велосипедів. Людям просто не потрібно робити склад на балконі. Ну і, звісно, правила працюють, коли є дієві покарання та контроль. У Польщі штраф за самовільну перебудову може перевищувати 1000 євро. Ще половину цієї суми складатиме плата за легалізацію, якщо конструкція загалом відповідає нормам. А якщо не відповідає, то її просто знесуть. Уся ця історія з нашими балконами сама по собі нагадує хаотичну перебудову. Спочатку радянський дефіцит житлового комплексу, потім інституційний параліч контролюючих органів держави, плюс нерозуміння населення концепції спільної сумісної власності. Ось і маємо цар-балкони на історичних будівлях чи розширені наполовину двору лоджії на першому поверсі. Але попри все, в українських балконів є майбутнє. Вони можуть бути нормальними, безпечними й естетичними. Для цього потрібні кілька простих, але важливих речей. Покарання має бути відчутним. Сьогоднішні штрафи за знищення фасаду не зупиняють порушників. Це щось схоже на ситуацію з паркуванням, про яку ми розповідали в іншому відео. Людина буквально псує історичний будинок або небезпечно перебудовує балкон і знає, що в разі чого просто відбудеться невеликою сумою грошей. Тож штраф має залежати від вартості відновлення фасаду, цінності будівлі та масштабу порушення, а незаконні конструкції мають демонтувати швидко, без років судової тяганини. У кожного будинку має бути зрозумілий паспорт фасаду. Містам потрібні чіткі правила для кожного будинку, а саме, який вигляд має фасад, які вікна, балкони, кольори й конструкції дозволені, а які – ні. Це дуже важливо для історичних районів. Якщо фасад має затверджений електронний паспорт, будь-яку самовільну зміну буде легко помітити і зафіксувати. Відповідати мають не лише власники, а й підрядники. Зараз у випадку незаконного балкона найчастіше говорять про відповідальність власника квартири. Але ж ці конструкції хтось продає, рекламує, зварює, кріпить і встановлює. Складно уявити, як оштрафувати умовного майстра з OLX або кабанчика, який сьогодні склить балкон, а завтра вже працює під іншою назвою. Тому питання, мабуть, в тому, щоб зробити сам ринок таких послуг менш тіньовим. Наприклад, у Великій Британії для частини робіт з вікнами майстер або компанія можуть самі підтвердити, що робота відповідає будівельним нормам, але за це їх перевіряють і в разі порушень можуть виключити із системи. Для України це могло би працювати хоча б у містах з історичною забудовою. Компанія, яка рекламує скління чи розширення балкона, має перевірити, чи можна це робити на конкретному будинку. І якщо вона постійно береться за незаконні або небезпечні роботи, то має нести відповідальність. Зокрема, платити штрафи чи навіть отримати заборону. Тож боротися зі склінням і наполягати, що його не повинно бути ніде і ніколи, нераціонально. Якщо це історична спадщина або будинок, де балкони на фасаді грають помітну роль в задумі архітектора, це окрема розмова. Важливішим є подолання хаотичності та забезпечення безпеки. Ну і загалом потрібен комплексний підхід до реконструкції фасадів. Його ми якраз і можемо бачити в європейських, особливо постсоціалістичних країнах.
Нам не треба вигадувати щось нове і складне. Треба просто повернути балкону його нормальну роль, щоб він був гармонійним місцем зв'язку між квартирою і містом, а не складом, бункером чи архітектурно-мистецьким експериментом. Балкон може додавати будинку естетики і цікавості, але для цього не обов'язково, щоб фасад виглядав як виставка «Хто на що здатен». Можливо, майбутнє українського балкона починається з дуже простої думки про те, що квартира – це моє, а місто за її вікнами – наше спільне. Інакше наші балкони і далі матимуть такий вигляд. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал, бо в нас вже є багато цікавих відео. А буде ще більше.